Медична реформа стартувала у місті Дрогобичі. Поки що відома пропозиція влади, яка каже про дорожню карту, згідно якої пропонує реформувати галузь, та позиції медиків, які протестують проти такої реформи та методів, якими ця реформа реалізується. У сьогоднішній постійній рубриці «Думка народу» ми поспілкувалися з дрогобичанами. А що ж вони скажуть про рівень обслуговування у медичних закладах міста, про медицину, про медичну галузь та рівень надання послуг у сьогоднішньому випуску «Галузької варти». Але момент. Сьогодні ми говорили з дробичанами, які прогулювалися попри міську ратушу. А завтра ми поговоримо з дробичанами, які безпосередньо прийшли на візит до свого лікаря в міську поліклініку. Я вам скажу, що медицина ніяка взагалі. Що медицина? Яке воно заслуговування? Ліки дорогі, пенсії, то все дуже низьке. Для того, щоб проводити якісь заходи по реформам медицини в місті Дрогобичі, потрібно перш за все провести громадські слухання, вивчити громадську думку, дати економічне обґрунтування того, що пропоновані нашою владою зміни по реформах медицини принесуть позитивні наслідки раз, принесуть економію бюджету два, підвищить якість надаваних медичних послуг три, забезпечать працевлаштування і не призведуть до зростання безробіття в місті 4. Ну, це така моя думка з цього приводу. Ну, я на рахунок ліків вам скажу, що ліки дуже високі і обіцяють нам знижку. Ми чекаємо, особливо пенсіонери, бо вже люди літні страдають захворюваннями вегетосудинної дистонії, ішемічні хвороби, інсульти, інфаркти, і їм необхідні ці ліки, діабетики те саме. Так що сподіваємося, що наш уряд прийме якісь кардинальні міри по покращенню нашого життя. До лікаря я, чесно кажучи, маю 1000 хвороб, ну не 1000, а мінімум 5-6, але не звертаюся, тому що не по силі. Ліки дуже дорогі. Повно грошей в лікарні. Не маєш грошей, то вмирай. Ні анальгін, ні цитрамон, ні любі уколи, ні нічого, якщо ти не маєш грошей. Вмирай. Відразу лікар каже, гроші на лікарство. Усьо нині безкоштовне, нібито. Знаєте? І ми боремося проти взяток. І, значить, там на сході війна, на Майдані що було? Що не можна взятки вдавати. От давайте зараз я з вами піду, просто експеримент зробимо. Нігде вас не приймуть, нігде, без грошей, якщо ви не заплатите. Зараз перехідний період, коли стара система себе віджила або майже розвалилася, а нова ще не створена. Тому і всі проблеми. Але пройде час, якось повинно нормалізуватися. Так всі країни і народи пройшли до нас, ми теж повинні це перейти. Ну, зараз багато говорять про реформування медичної галузі, ну, і, зокрема, в Дрогобичі теж, так? Я вважаю, що, моє чітке переконання, якщо вливати бюджетні кошти чи міські, там, будь-які кошти в нестрахову медицину, це не має жодного сенсу. Далі будуть рахувати ліжко-місця, які там коштують певну кількість грошей, і будуть ті трансфери незрозумілі. Це якесь непрозоре. Коли є страхова медицина, тоді все є прозоро. Кожен має страхівку, приходить, йому надають певні послуги, на які він заплатив уже. Так? А так виходить, що все якась така сіра зона. Приходиш в лікарню, тобто тобі не говорять, скільки що коштує, але ти домовляєшся з лікарем. Якщо, не дай Бог, якась операція, то платиться так звана подяка. Тобто немає ліків, тобі дають список, і ти йдеш, купуєш ці ліки. Дуже незрозуміло, які взагалі послуги надають медики. І як ці послуги обліковуються. Тобто, якщо вони будуть обліковуватися далі ліжко-місцями, так, то сенсу не буде. Це будуть туди і давати гроші, і вливати ті кошти, але доброго нічого не буде. Тобто, потрібно чітке реформування, так, як це було, наприклад, в Польщі. Так. Тобто, була шокова терапія, так звана, так, в медичній сфері, але зараз, наприклад, якщо хтось, не дай Бог, там серйозно захворіє, то хотіли б, наприклад, бути прооперованими не в Україні, а в Польщі сусідні, наприклад. Ну і це про що свідчить. Тобто у них ця реформа пройшла успішно.